Ну а поки на півночі країни дощить, на Закарпатті погоду формує антициклон з Румунії, тому дощів в області чекати не варто. Натомість синоптики оголосили надзвичайну ситуацію вже через відсутність дощів. В області високі ризики пожежонебезпеки. Суха земля, сухі дерева, сухі кущі, і це досить небезпечно. На цю тему ми передали штормове попередження, практично ми його передаємо вже другий тиждень. Тепер тільки ми його продовжили, що до кінця місяця буде зберігатися висока пожежна і висока, а в низинах навіть надзвичайна пожежна небезпека. І поки що синоптики дощів не прогнозують. Температура повітря збережеться із позначкою плюс. В горах прогнозують, що вночі від 5 градусів морозу, а на низовині – до 2 градусів з позначкою плюс. Денні температури коливатимуться від 9 до 14 градусів тепла. На вихідних обіцяють і 17 градусів тепла. Жителів попереджають, що можливий густий туман протягом тижня. Фіксують синоптики і аномальні явища. Наприклад, сьогодні вночі, тобто в ніч на 25 жовтня, температура у гірських районах була від 3 до 7 градусів морозу, а на високогір'ї від 1 до 3 градусів тепла. І найближчі 3 дні там практично буде тільки плюсова температура. Такий аномальний хід температур – це є інверсія, і через 2-3 дні вона може викликати досить густі тумани. Тож і останній тиждень жовтня закарпатці зможуть провести на прогулянках у парках чи то лісах. Однак жителі просять обережно поводитися із вогнем. Адже земля напрочуд суха та й вкрита листям, адже дуже легко займається.